Вітаю. Ефір телеканалу «Віта» продовжує програма «На часі». З понеділка у Вінниці запрацює новий виш. До нашого міста переїхав Донецький національний університет. Кого навчатиме? Та чи готова Вінниця прийняти 7 тисяч студентів? Про це та інше говоримо з гостями нашої студії. Це Роман Гринюк, ректор Донецького національного університету. Та Валерій Бачинський, заступник директора департаменту освіти та науки облдержадміністрації. Рада вас вітати, панове, у нашій студії. А вінничан запрошую долучатися до нашої розмови, адже це прямий ефір. Номер телефону зараз з'явиться на ваших екранах. Отже, Романе Федоровичу, презентуйте свій вуз. Розкажіть, будь ласка, що за специфіка, кого випускаєте у люди і взагалі чим відрізняється до ну від наших вінницьких вузів? Донецький національний університет – це класичний університет, хоча він основою цього університету був сталінський педуніверситет. У 37-му році такий педуніверситет був створений. І вже в 65-му році цей інститут перетворився в Донецький державний університет. А в 2000-му році він став національним. Я сказав, що це класичний університет, а це означає, що ті спеціальності, за якими навчаються наші студенти, вони є класичними. Тобто це юриспруденція або правознавство, правовідіння, значить, економічний факультет, фізико-технічний, хімічний, біологічний, філологічний, факультет іноземних язиків. Всього около 10 факультетів і більш ніж 50 спеціальностей от за різними галузями знань. Чому саме до Вінниці перебираєтеся? Чому саме до Вінниці? Ну, от перше я сказав, да, класичний університет. Ну, я знаю, що в Вінниці класичного університету немає. Ну, і тут є ще дуже багато факторів, які спонукали нас до того, щоб все ж таки це була Вінниця. Вінниця – це місто, яке є дуже привабливим. І я знаю, що привабливим і інвестиційно привабливим. І місто, де, от, якби, ну, панує таке враження, і у нас на Донбасі ми знали це, що це місто, яке комфортне для, от, для проживання. От. І я думаю, що от якраз ті спеціальності, яких немає тут і в вищих навчальних закладах Вінниці, вони якраз і доповнять взагалі ну, таке, значить, в цілому освітнє середовище. Да, освітнє середовище Вінниці. Пане Валерію, запитання до вас. На вашу думку, як співіснуватимуть наші ну, державні вузи, да, і ось ДНУ? Значить, ну, тут можна відповісти таким чином. Ну, сталася біда на сході нашої країни. І ви знаєте, що і буде рішення уряду, яке було рішення міністерства про приведення університету, воно було прийнято, я скажу, досить нормально з боку керівництва вузів, з боку викладачів вищих навчальних закладів. Через те, що треба створити ті умови, які б сьогодні допомогли б людям адаптуватися до нашого середовища. Вони зараз створити комфортні умови, щоб зменшити той негативний вплив, ті негативні наслідки, з якими вони зараз сюди приїжджають. І українці, і вінничани особливо, це люди, які доброї, щирої натури, і які завжди підуть на зустріч і готові допомогти при будь-якій ситуації. І тому зараз я хочу сказати спілкування з ректорами вищих навчальних закладів, з директорами вищих навчальних закладів першого, другого рівня кредит була направлена на створення умов. І першим, до речі, відгукнувся нас інститут післядипломної освіти, бо перші викладачі були поселені в інституті післядипломної освіти на Скалецького, де теж створювалися умови для них. І зараз вирішуються всі проблеми, які як з проживанням викладачів, так і з проживанням студентів, які сюди до нас приїдуть. І причому хочу сказати, що навіть наші бізнесмени йдуть на зустріч нам в тих питаннях, де треба розмістити. Це, зокрема, підставляючи плече, навіть зменшуючи ціну за проживання для того, щоб створити от ті комфортні умови, які могли би ну, провести процес реабілітації, оживити цей навчальний заклад, і щоб він співіснував з іншими навчальними закладами на теренах Вінницької області. Освітнього простору у нас достатньо.
торкнулися питання проживання. Зараз, в принципі, студентам немає де жити. Як це питання буде вирішуватися, коли воно буде? Ну, значить, це питання знаходиться на контролі в обласній державній адміністрації, в департаменті освіти і науки, координує цю діяльність Васюк Ігор Дмитрович. І от розроблена ціла схема, за допомогою якої ми розмістимо досить таку велику частину студентів, які сюди приїхать на терени Вінської області. Для цього будуть залучені частково місця в вищих навчальних закладах 3-4 рівня акредитації. Ректори йдуть на зустріч за рахунок ущільнення студентів. Будуть залучені місця в гуртожитках вищих навчальних закладів 1-2 рівня акредитації. Залучені наші професійно-технічні навчальні заклади, які розташовані в місті Вінниці і які розташовані біля міста Вінниці. Тобто зараз вже перші студенти вже у нас є поселені, розселені, і вже з понеділка почнеться таке от поступове розселення студентів на тих запропонованих місцях, які сьогодні будуть надані і вищими навчальними закладами, і профтехосвіти в тих гуртожитках, яких є. Трошки утиснемося, тут вже треба допомагати, іншого виходу нема. Далі будемо розробляти, де що можна буде зробити, щоб було затишно і комфортно. 3 листопада, понеділок. Це починається навчальний процес, чи це лише офіційне відкриття ДОНУ в Вінниці? 3 листопада – це урочисті збори пройдуть, де і якраз з 3 листопада починається навчальний рік. Дещо запізненням, але він навчається, він починається. І це дійсно навчальний процес, хоча перший місяць ми будемо працювати індивідуально з кожним студентом, використовуючи всі наявні у нас можливості дистанційної освіти. Але потім, після того, як ми вже вирішимо проблему розселення студентів, ми будемо поступово вже включатися до очної форми навчання. Спочатку, я так думаю, що це буде перший курс, і ми почнемо працювати з першим курсом, тому ми їх запросимо сюди, в Вінницю, і вже будуть дійсно міста для розташування, а потім будемо рухатися далі. Таким чином. А ось таке відстрочення навчального процесу, все ж таки вже 2 місяці навчального року пройшли, як воно позначиться на навчальному плані, і, власне, на самих студентам, їх доведеться самим опрацьовувати матеріал, як це буде? Ну, справа в тому, що є дійсно навчальні плани по всім спеціальностям, і вони розраховані на певну кількість тижнів, певну кількість академічних годин. Тому за рахунок ущільнення ми цей план повинні виконати, тому що це якість навчання. Тому те, що потрібно для самостійного навчання, то буде на самостійне навчання, але все ж таки навчальний план буде виконаний. Перш ніж продовжити нашу розмову далі, пропоную подивитися невеличкий сюжет, який підготували мої колеги. Будь ласка, на екран. Почати все спочатку ризикнули 80% викладачів та 7 з 12 тисяч студентів. Коли дізналися, що університет переїжджає з рідного Донецьку до Вінниці, одразу вирішили їхати слідом. Звісно, їхати з Донецька в Вінницю було дуже тяжело, тому що у нас там дуже тяжело з поїздами, безумно тяжело з автобусами. Тобто були ужасні сутки переїзду. В Вінниці я вже 3-ю неділю. Город мені дуже подобається. Очень хороший город, замечательные люди. Не налякала майже 1000 кілометрів і Сергія Коновалова. Каже, рідні залишились у Донецьку, але до його рішення поставилися з розумінням. Хочеться розвіяти стереотипи, які ходять в Донецьку, о тому, що тут нас не чекають, це неправда. Тут нам раді. Віра Ромашевська вже була студенткою Донецького національного, зараз вирішила відновити навчання, тож після академвідпустки подалась до Вінниці. Решили из-за сложной политической и военной обстановки
ну, просто невозможно там учиться, проводить занятия в оккупированном городе. З цієї ж причини у Вінниці опинилась і студентка другого курсу, луганчанка Ольга. Обличчя дівчина не показує, боїться за рідних. Мой університет переїхав, я переїхала вместе со своїм університетом. Какой ДНР? Там нет університету, там остались стіни. Новими стінами Донецького національного тепер будуть колишні цехи заводу «Кристал». За місяць їх мають переобладнати під аудиторії, утім навчатися студенти почнуть не раніше наступного року. Зараз їх ніде розселити, як і викладачів. Знайшлось лише декілька кімнат в гуртожитку Інституту післядипломної освіти. А поки цю проблему вирішуватимуть, студенти відвідуватимуть заняття дистанційно, кожен індивідуально. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми у прямому ефірі, тож долучайтесь до розмови. Телефон студії ви бачите на наших екранах. Отже, ми бачимо, що студенти готові їхати, вони хочуть їхати, вони прагнуть, вони їдуть. Але все ж таки, завод «Кристал» – це виробниче приміщення, їх треба переробити у навчальні. Наскільки часу це затягнеться і хто взагалі цим займатиметься? Цим займатися зразу будуть всі, тим, хто буде опікуватися цим навчальним закладом. Буде в першу чергу буде займатися ректор, бо він буде організовувати, вже буде прилаштовувати ці приміщення так, буде, як буде вигідно йому, так, як він там зможе працювати в цих приміщеннях. Долучається до цього всього міська влада, яка йде на зустріч тут по всім питанням, що зв'язано з приміщенням. Я думаю, що Роман Федорович тут більше розкаже, бо вже вони підписали, наскільки мені відомо, угоду. Так, сьогодні так, підписали. Можна його привітати, що вже підписана угода про оренду даного приміщення. Будуть залучатися і наші бізнесмени для того, щоб привести в порядок дану будівлю. І я думаю, що сил і наснаги, і потужності вистачить для того, щоб пристосувати це приміщення для того, щоб там навчалися наші студенти. Тим більше, коли ми перший раз ще оглядали дане приміщення, воно має досить цікаву форму будівлі, що воно може бути переорієнтовано на любий, для використання для любих цілей. Там досить таке самоцікаве архітектурне будівництво цього приміщення. Тож я думаю, що це абсолютно реально зробити. І, ну, і Міністерство освіти теж, я думаю, не залишиться в стороні від вирішення цього питання. А з фінансами як бути? Всі, з всім миром чи як будемо це робити? Ну, ви знаєте, тут справа в тому, що фінанси в нас є. І ми будемо витрачати частину коштів для того, щоб відремонтувати ті приміщення, які потрібні для, саме для навчального процесу. Але я хочу сказати, що це адміністративне приміщення. Тому частина приміщень, вона повністю готова для того, щоб там ми розташували кафедри, там якісь ще адміністративні кабінети, для того, щоб вони забезпечували навчальний процес. Щодо аудиторії, оце якраз там десь два поверхи, які нам треба перебудувати, перепрофілювати під аудиторію. Оцим ми будемо займатися. І ще хочу сказати, що там 10 тисяч квадратів. І це не ну, будемо так казати, замало от, для наших студентів, для навчального процесу. Тому ми сьогодні ведемо розмову і вже є домовленість про оренду ще одного приміщення, яке більше пристосовано для навчального процесу. Це на Фрунзе 4, колись там знаходився університет України. От. Це приміщення більш пристосовано для навчального процесу, там готові аудиторії. От. Так що я думаю, що це питання ми вирішимо. У нас є телефонний дзвіночок. До нас приєднався глядач. Слухаємо вас, задавайте питання. Добрий вечір. Доброго вечора. Значить, общежитие під інститута вроде би як закрите на ремонт, воно вже, я не знаю, скільки місяців закрите, але ремонт, роботи ремонтні, не видно, щоб там велись. Вот оно, около стадіону «Локомотив», которое. Дякуємо, да, це. Знаємо про це приміщення, вели ми вже розмову по цьому, по поводу цього приміщення. Виїжджав туди Роман Федорович разом
з ректоратом нашого педуніверситету вони дивилися. Зараз розглядається питання щодо виділення коштів або з Міністерства освіти і науки України. І це зараз питання якраз на часі, воно знаходиться на розгляді. І обов'язково це приміщення буде використовуватися для розміщення і для поселення студентів після того, як відбудеться реконструкція і капітальний ремонт цього приміщення. Але я ще хочу додати те, що і світова спільнота не стоїть осторонь від цього процесу. Значить, обласної державної адміністрації спільно з ректоратом подані документи на грант по програмі СОС. Це що повиділено коштів з Євросоюзу для створення відповідних місць проживання за рахунок реконструкції та капітальних ремонтів тих приміщень, які в нас є наявності. Ми знаємо про це приміщення. Дякую вам за запитання. Пане Романе, наскільки я знаю, були такі протистояння у колективі з приводу переїзду до Вінниці. З чим це пов'язано? Ну, тут дуже багато факторів, які дійсно вплинули на те, щоб люди вирішили, що їм робити, або залишитися у Донецьку, або приїхати у Вінницю. Тут навіть мова йдеться не про переїзд, тому що у нас частина викладачів і співробітників буде працювати на першому етапі таким вахтовим методом. Але все ж таки треба розуміти, що тут більше психологічна і соціальна проблема. У людей там житло, у людей там сім'ї, там батьки похилого віку, і їм дуже важко вирішити таке судьбоносне, прийняти таке судьбоносне рішення. Щось до ідеологічних таких переконань, ну, я думаю, що це десь відсотків 10 от викладачів, які з ідеологічних міркувань ну, просто залишилися в університеті ДНР. Не більше. Все інше – це от такі наші проблеми, на жаль. Можемо зараз говорити, що у вас є брак викладацьких кадрів? Ну, ви знаєте, тут я б не сказав, що це брак викладацьких кадрів. Я думаю, це брак нашої державної гуманітарної політики, яка проводилася от в цілому в нашій державі. Чому? Тому що все ж таки ми повинні розглядати, що Донбас – це частина України. Але, на жаль, мабуть, місцева влада все ж таки от проводила політику дещо іншу. Тому от якраз, може, це оцей крок, який зробив сьогодні Донецький національний університет, це перший крок до от об'єднання всіх регіонів України і до вирішення, я б сказав так, якоїсь конкретної задачі, пов'язаної оцією національною ідеєю, яку ми хочемо створити. Поки що її немає, яка б об'єднувала всіх нас в єдину країну. І крім того, це на ділі, а не на словах, забезпечення конституційних прав громадян на здобуття освіти. Да, тобто, незалежно від того, що там робиться, але створюються умови для того, щоб наші громадяни України, вони відповідно до Конституції здобули ту освіту, яку вони бажають. Які вони бажають. І тобто, що держава продбає про цих людей, що ніхто ніде нікуди не переходить на другорадні ролі. А є такі ваші колеги, які вирішили до Вінниці назавжди перебратися з сім'єю, з родиною. Є такі у вас? Є. Сьогодні у нас дуже багато наших викладачів, які приїхали сюди саме з сім'ями, з дітьми. От. Ну, назавжди, не назавжди, тут важко сказати. Дай Бог, щоб все припинилося і все ж таки університет повернувся там, де він... Історичні корні були. От. Але, ну, ви знаєте, що все ж таки, я думаю, що якийсь позитивний такий слід позитивний все ж таки ми залишимо. І, може, це буде філія Донецького національного університету, може, ще щось. Але я думаю, що все ж таки Вінниця нас так тепло і прийняла. Я думаю, що ми повинні її віддячити точно так же. Вахтовий метод. Це щось нове? Це ваше ноу-хау? Чи це... Ні, це не ноу-хау, це, ну, я би сказав, система організації навчального процесу, вона існує.
Наприклад, я знаю, що дуже часто в медичних університетах застосовується отака форма організації навчального процесу, коли читається паралельно дві дисципліни. Повністю вичитується курс цієї дисципліни, проводяться практичні лабораторні заняття, студент здає або залік, або іспит і починає рухатися далі. Тобто, такий, знаєте, вахтовий, ну, або цикловий метод. Чому вахтовий? Тому що викладачу, який проживає сьогодні не в Вінниці, а, наприклад, там десь на Донеччині, йому буде зручно. Він приїхав на тиждень, відчитав свою дисципліну, студенти склали іспит, і таким чином ми рухаємося далі. Тобто... У нас в Вінниці є ще десь такий? В принципі, тут було сказано, так як медуніверситет, медінститутах, це там крокова система, крокова система навчання. Тому тут це не ноу-хау, але це на даному етапі це можна буде використовувати. Чому? Тому що йде процес переселення. Навіть коли людина приїжджає з однієї квартири в іншу квартиру, поліпшуючи свою мову, все одно деякий час ми не можемо знайти, де що поклали, де що зробили. Тому тут теж треба буде пристосуватися до тих умов, які сьогодні виникли. Нічого страшного в тому немає. Таких проблем, які б не було, не могли б бути вирішеними. Ми поки що на даному етапі ми не бачимо. Кожен день ми співпрацюємо з ректором, де стараємося спільно вирішити ті нагальні питання, які у нас на сьогоднішній день є. І обласна державна адміністрація, міська влада, тобто от і Міністерство освіти, наскільки я знаю, Роман Федорович підтримує досить таки активно. Тобто весь час іде про це співпраці для того, щоб, скажімо, максимально зменшити всі ступені ризику для організації навчального процесу. Мені підказують, що у нас не залишилося вже часу. Дякую вам за цікаву та змістовну розмову. А нашим глядачам я нагадую, це була програма «На часі». У нас у гостях були Роман Гринюк, директор Донецького національного університету, та Валерій Бочинський, заступник директора департаменту освіти і науки облдержадміністрації. Дякую. Залишайтесь з телеканалом «Віта», з нами цікаво. До нових зустрічей.